Сьогодні погана погода. Давайте почекаємо до завтра. Можливо, завтра буде краще. 20-те століття принесло людству дві світові війни. Обидві зачепили українські землі. Особливої жорстокості зазнало населення України під час Другої світової, коли один тоталітарний режим комуністичний змінювався іншим нацистським. І навпаки. В безкінечних цифрах хронології подій, кілометрах окупованих міст та кількості жертв можна легко забути про головне – людське життя. Те, що мало найвищу цінність, раптом втратило її. Проте знаходилися відчайдухи, які рятували знайомих, а іноді і незнайомих людей, ризикуючи власним життям та життям своєї родини. Цей проект саме про них – героїв за покликом серця. Тучин – село у Рівненській області неподалік Рівного. У міжвоєнний період минулого століття, коли Рівненщина входила до складу Польщі, тут існували великі польська, німецька та єврейські громади. Тучин був окупований на початку липня 1941 року і входив у склад гетьманату Рівне, був складовою частиною. Після окупації перше, що зробила і запровадила окупаційна адміністрація, це наказала зареєструвати і створити списки усіх євреїв, які проживали в місті Тучин. Для чого? Для того, аби мати кількість і відповідно контролювати. І з часом просто переселити усіх євреїв, які проживали в Тучині, в містечку, у гетто. Окрім того, в перші дні окупації там відбувся погром, і внаслідок, в результаті якого загинуло близько 60 євреїв. Зі свідчень Джареда Макбрайда. В ніч на 6 липня 1941 року поліцейські, приблизно 10 чоловіків, у супроводі одного німця вирушили до будинків у єврейському кварталі, щоб вчинити погром. Озброївшись підручною зброєю, такою як дерев'яні палиці з набитими цвяхами та сокири, вони їхали від дому додому. Загалом було вбито близько 60 цивільних. Вони били чоловіків, жінок та дітей до смерті. Одну єврейку Поліну Хомут та її юну доньку Лауру нападники побили до втрати свідомості. В середині 30-х років сім'я Павла Герасимчика і Ісаака Хомута, вони мали ділові бізнесові стосунки, вони познайомилися і потоваришували, і підтримували ось ці підприємницькі відносини. Павло та Любов Герасимчики проживали в селі Шубків неподалік від Тучина разом із дітьми Клавдією, Галиною та Миколою. У 1935 році Павло познайомився з єврейським торговцем із Тучина Ісааком Хомутом. Вони заприятелювали і налагодили ділові контакти. З часом окупації, коли Павло Герасимчик побачив ті реалії і відношення нацистського режиму по відношенню до євреїв, він запропонував своєму товаришу Ісааку Хомуту допомогу тоді, коли йому ця допомога знадобиться. І Ісаак Хомут, він це запам'ятав. Протягом літа, осені 1941 року у Тучині було видано низку антиєврейських постанов. Євреї мали носити пов'язки на руці із зіркою Давида. Було заборонено залишати межі містечка. Запроваджено практику примусових робіт та створено так звану єврейську раду – Юденрат. Через рік після початку окупації, у липні 1942 року, у Тучині було створене гетто, до якого потрапило близько 3 тисяч євреїв міста та навколишніх селищ. По-перше, гетто створювалося, як правило, в доволі такі на території, яка була найгіршою в населеному пункті. Виділялися. Вона не завжди була великою, тобто за місцевістю. А от в будинках проживало по декілька сімей, в одній кімнаті могло проживати по 5-7-10 людей. А от і відповідно умови для того, аби нормально
да, будемо так казати, нормально проживати, були доволі складними. Не вистачало їжі, тобто голод і перебування в просторі з великою кількістю людей, вони провокували і хвороби, та певну антисанітарію, голод. І почасти гетто називають гетоїзацію, саму називають таким поступовим механізмом знищення євреїв. Та? Тобто створення умов, які не сумісні або майже не сумісні, важко сумісні з життям. У вересні 1942 року почали ширитися чутки про підготовку до ліквідації Тучинського гетто. Саме тоді Ісаак Хомут вирішив скористатися пропозицією свого українського сусіда. Після того, як гетто огородили, Ісаак Хомут розуміє, що ситуація стає ще складнішою і вирішує разом з сім'єю тікати з гетто. Зі спогадів Лаури Оберлендер. Мій тато згадав про свого друга Павла, що був його дуже хорошим клієнтом. Ми, я, мама, тато і сестра спробували дістатися до його ферми. Ми вийшли з гетто, по дорозі ми зустріли кілька юнаків. Нам потрібно було перетнути річку, а в них був човен. Вони взяли нас у човен і намагалися витрусити з мого тата все більше і більше грошей. Вони погрожували, що викличуть поліцію, і зрештою зробили це. Ми стали тікати, але вони схопили нас, і це було вже неподалік від ферми Павла Герасимчика. Вони забрали нас назад, у гетто. Я не знаю, чому вони не вбили нас одразу, а відправили назад у гетто. Вони сказали, якщо ми спробуємо втекти ще раз, то нас очікує миттєва смерть. Після першої невдалої спроби втечі з гетто, яку організував Ісаак Хому для своєї родини, Павло Герасимчик, почувши про те, що його товариша повертають назад, розуміє, що йому потрібна допомога, і на наступний день приходить в гетто, принісши з собою одяг, який допомагає і допоміг дружині Ісаака і дочці, меншій дочці Лаурі, розчинитися серед місцевого населення. Зі спогадів Лаури Оберлендер, Хомут. Павло прийшов до гетто. І він приніс сільський одяг із собою. Він сказав до мого тата, що не може взяти його зараз, але зможе спробувати вивести його дружину та дітей під виглядом своїх дружини та дітей. Він одягнув нас, мене і мою маму, у селянський одяг. Ми повільно залишили гетто і пішли з нього без будь-яких проблем. Наступного ранку вони закрили гетто. Старша дочка опиняється в іншій української сім'ї. На час ліквідації гетто їй, на жаль, не вдалося вижити. Сам Ісаак переживає ліквідацію гетто в укритті і уже приєднується до Павла після ліквідації. Зі спогадів Ісаака Хомута. Ззовні я побачив руйнацію, яку принесла ця ніч жахів. На вулиці все ще лежали трупи. З будинків і досі доносилися пронизливі крики. Порятунок у час Голокосту – це завжди був ризик і небезпека для людей, які рятують. Чому? Оскільки покарання за допомогу переховування євреям дорівнювала смерті родини, не просто члена сім'ї, а усієї родини, яка переховувала, яка надавала цю допомогу. Павло Герасимчик, який мав дружні відносини з Ісааком,
він розумів ці ризики і почасти це приводило його до певних сумнівів, а чи варто продовжувати переховувати. Проте кожного дня, коли він приходив до родини, яку він переховував, він говорив про те, що, ну, можливо, завтра. І переховування це продовжувалося впродовж 18 місяців. Сьогодні погана погода. Давайте почекаємо до завтра. Можливо, завтра буде краще. Початком відступу нацистів частина солдат, німецьких солдат, знаходиться і проживає впродовж певного періоду часу, впродовж 2 тижнів, у сім'ї Герасимчиків. І вони проживають в тому ж місті, де знаходиться сховок і де переховується сім'я Хомутів. Це ускладнює переховування, процес переховування і ускладнює процес взагалі виживання людей і родини Хомутів. Чому? Оскільки вони не мали можливості доступу до їжі впродовж 2 тижнів, вони не мали можливості вийти, вони навіть подекуди не мали можливості дихати вільно. Для того, аби полегшити переховування родини Хомутів, Павло Герасимчик знаходить рішення, він відв'язує свого пса, який починає лаяти, і таким чином створює додатковий шум для того, аби родину, яка переховується, не знайшли, не виявили. І їм це вдається. Родина Хомутів виживає. Зі спогадів Лаури Оберлендер Хомут. Коли ми вийшли зі схованки в сіні назовні, я пам'ятаю, що сонце було таким яскравим, що я не могла дивитися. Я була дитиною і хоча б могла ходити, а мої тато і мама від кількамісячного перебування у зігнутому стані в схованці не могли навіть стояти. Павло дав їм палиці, щоб вони могли спиратися. Після еміграції до Сполучених Штатів Америки родина Хомутів підтримувала і відновила, і підтримувала зв'язок з сім'єю, яка їх рятувала, з родиною Герасимчиків впродовж багатьох років. Порятунок одного життя – це порятунок усього покоління. І людей, які рятували, які ризикували час Голокосту своїм життям і життям своїх родин. Меморіальний комплекс історії Голокосту ЯНВЖМ вшановує, присвоюючи звання праведників народів світу. Родина Герасимчиків була вшанована, і у 1990 році їм було присвоєно почесне звання праведників народів світу.